перший тиждень у місті стрімко зростає кількість хворих на ковід, а заразом і важкохворих пацієнтів, які потребують госпіталізації та лікування в палатах інтенсивної терапії. Ми постійно намагаємося мати резерв ліжок, тому кількість ліжок під ковід постійно збільшується. На сьогоднішній день завантаження складає 70%. Лікарі змушені констатувати, серед важкохворих переважають люди віком 60+. І що турбує найбільше, саме вони у групі підвищеного ризику за відсотком летальних випадків. Переважна більшість пацієнтів, які перебувають в палатах інтенсивної терапії, в реанімації, це люди срібного віку. І це дуже нас бентежить, тому що і смертність після 40 років зростає в рази. Якщо вірогідність померти з ковідом після 40 складає 10%, то після 60 років вірогідність померти складає 26%. Після 70 років частка тих, хто може не пережити ковід, складає 34%. Тому треба скористатися тим часом, що в нас є можливість отримати щеплення. Вакцина не панацея, але наразі єдиний дієвий спосіб захиститися від смертоносної хвороби. І в цьому весь світ переконувався не раз під час пандемії чуми, віспи, а тепер і ковіду. Вакцинація від будь-якого захворювання, в тому числі від ковіду, дає можливість організму людини швидше підготувати відповідь на вірусне інфікування. І тому в таких людей перебіг захворювання буде набагато легший, чим невакцинованих. Тобто це гарна можливість уникнути важкого перебігу, уникнути реанімації і смерті. Тобто вакциновані теж хворіють, але набагато легше. Медики нагадують, миттєво захист не спрацьовує, а тому й рекомендують робити щеплення вже зараз, допоки місто не накрило коронавірусною хвилею. Серед тих, хто у нас зараз лежить в реанімації, нема осіб, які отримали дві дози і отримали 4-6 тижнів після вакцинації. Тобто для того, щоб напрацювався імунітет, треба 4-6 тижнів. Тобто зразу після вакцини у вас не буде імунітету. Тобто якщо ви зробили перше щеплення, не треба зразу забувати, де у вас лежить маска. Треба дати організму час, щоб напрацювався імунітет. І після того теж треба берегтись. Не зайве згадати і про лікарів, які майже 2 роки пандемії працюють на межі можливостей, рятуючи життя людей. До свого захисту колективи вінницьких медзакладів докладають максимум зусиль. Вже вакцинувались 86% людей в білих халатах. Найактивніші в центрах первинки, а лідер серед них – амбулаторія номер 2. За минулий рік у нас перехворіло 54 працівника, це десь 20%. Того якби це теж сприяло тому, що люди захотіли щеплюватись. У нас щеплено 99% співробітників. На сьогоднішній день серед наших працівників хворих на коронавірусну хворобу немає. Тобто щеплення – це дійсно єдиний захист, щоб не захворіти. Таке відповідальне ставлення до своїх обов'язків і пацієнтів непоміченим не залишилось. Мер міста Сергій Моргунов під час засідання виконкому дав доручення позапланово встановити ліфт у цьому медзакладі. Анастасія Антонюк, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».